тобі заходить. Закритому судовому засіданні. Коли раніш такі ради тобі. Відповіли на питання прокурора. Обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частину 3 статті 15, частину 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Незакінчений замах на умисне вбивство. Обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачено пунктами 1, 2, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство трьох осіб. Ви визнаєте себе винним? Так. В повному обсязі? Так, у повному обсязі. Ви отримали, так? Так. Вам ваші права обов'язки зрозуміли, так? Вже як місяць не проживає. Тобто в червні? Ми думали, що візьметься якось там за ум. Устроїли його в технікум, котрий він бросив. Я ще говорив, що мені потрібна буде його допомога. Давай берись за ум. Я чим треба буду допомагати? Помніш ці слова? На відеофіксації з камер поліцейських він признає, що всі ці голоси, всі ці марева, всі це він не просто так він це завершав. Тому що я не знаю, який ти правда сатаністом був. Спочатку воздух, потім нам казав, що він заспокоює. Ну, так, бачилось кілька разів. Так, а так, щось які питання? Тобто можливо задовольні? Можливо, так. Добре, я хотіла все на чисто. Зліва з коридору він пройшов і ударив мене в шею. Ну, він, як казав, що щось про Бахмут, я точно думав. А що про Бахмут? Ну, що туди поїде. Я не зрозумів, як, що. Ну, ми його тримали в тамборі. В тамборі. В тамборі, тамборі тримали. В тамборі. А щось він казав, чи це все мовчки було? Ну, спочатку мовчки, потім щось я не зміг. При цьому відбирав, що він жив останнього, позбавивши можливості доведення легені правої частки печінки, не проникаючи коло тризму поранення шиї.